Україна розпочинає евакуацію своїх громадян з Піднебесної. Чартерний рейс, який вночі вилетів з Києва, приземлиться сьогодні в місті Ухань о 10-й вечора. Назад до України, за попередньою інформацією, борт повернеться в четвер о 8-й ранку. Крім півсотні українців, до Києва доправлять 25 іноземців. На борт допускатимуть лише повністю здорових громадян, які попередньо підписали згоду на евакуацію. Пасажирів постійно супроводжуватимуть медики. Після прибуття на евакуйованих чекає двотижневий карантин. Де саме розмістять людей, досі невідомо. У МОЗі укотре наголосили, загрози для самих евакуйованих та решти українців немає. Український уряд, українська влада своїх громадян в біді, в небезпеці не залишає. Ми повністю працюємо і готові до забирання і евакуації українських громадян до України. Ми повністю діємо згідно інструкції, яка затверджена оперативним штабом уряду. Після повернення літака в ньому буде проведена дезінфекція відповідно до вимог усіх міжнародних правил та стандартів. Дезінфекція буде проведена силами лабораторного центру МОЗ України. Тому цей літак надалі зможе абсолютно спокійно виконувати поставлені на нього завдання. Також на борту всі пасажири забезпечені засобами індивідуального захисту, і члени екіпажу та супроводжуючі особи також у повному обсязі забезпечені цими засобами.